Врятувати кампанію Джо Байдена після провальних дебатів нині вдалося. Саме так оцінює видання The Economist намагання команди чинного американського президента в ці кілька днів після завершення дебатів. Зазначається, що Джо Байден не зніме своєї кандидатури із президентських перегонів. Оскільки містер Байден уже отримав довіру від своєї партії, його потрібно було б переконати, що його кандидатура неспроможна. Якби повстання спалахнуло серед його колег-демократів, це могло статися. Проте серед демократів у Конгресі та в різних губернаторських особняках омерта трималася. Навіть поодинокі задні лавки не наважувалися вийти і публічно сказати те, про що вони приватно хвилюються. Видання The Economist відзначає, що нині демократи залишаються в певній невизначеності. З одного боку, вони бояться розколу всередині політичної сили, а з іншого розуміють, що своєю нерішучістю на правду вони можуть дати фору Трампу. І The Economist також зазначає, що найвірогідніше сам Джо Байден таки не зніме своєї кандидатури із власної волі. Містер Байден і його заступники зрозуміли, що страху розколу, якщо він відступить, наразі достатньо, щоб утримати партію в строю. Таким чином, президент, схоже, отримав урок від свого ворога, містера Трампа, який зрозумів, що якщо він просто проігнорує заклики своєї партії відступити в моменти кризи, усі вони врешті-решт стануть у чергу. Прямо зараз демократична партія паралізована безповоротними витратами на переобрання президента, відсутністю харизматичного віце-президента і перш за все страхом, що незгода тільки піде на користь шансам пана Трампа. Це, ймовірно, спрацює на власну партію президента. Але це хибна стратегія переконання виборців. У Франції напередодні відбувся перший тур дострокових парламентських виборів. Перемогу здобуло ультраправі сили «Національне об'єднання». Результати вже опублікувало Міністерство внутрішніх справ Франції. Згідно даних, «Національне об'єднання» отримало 33,14% голосів. А це більше 100 мільйонів голосів виборців. Напередодні, після оголошення попередніх результатів виборів, Еммануель Макрон закликав провести великий мітинг проти національного об'єднання. Я нагадаю, що про розпуск парламенту президент Франції Еммануель Макрон заявив після провалу його політичної сили на виборах до Європарламенту. Це відбулося 9 червня. Тоді Макрон відзначив, що він почув своїх громадян і цим розпуском планує показати, що він є максимально чесним зі своїм народом. Тут варто відверто зазначити, що таке рішення Еммануеля Макрона, воно було дійсно неочікуваним навіть для оточення Макрона. І якщо говорити про Марін Ле Пен, то її риторика і політика, яку нині веде очільниця ультраправих, можуть викликати в Україні деяке занепокоєння. Так, Ле Пен негативно сприймає військову допомогу для нашої країни. І політичні експерти нині вже прогнозують, що у разі, якщо Ле Пен таки вдасться сформувати більшість, це може призвести до серйозного протистояння новосформованої влади та лівим новим народним фронтом. Пане Ігоре, раді вітати вас в нашому ефірі. Добрий вечір. Вітаю. Чи можна говорити про те, що ультраправі зараз здобувають все більшу підтримку в країнах Європи? Як ви оцінюєте ось подібну тенденцію? Ну, ця тенденція, вона певною мірою очікувана, тому що ми цей сплеск популізму бачимо вже останні, ну, як мінімум, там, років 10. І, відповідно, в залежності від країни, з кожними виборами праві популісти, ультраправі, їх по-різному називають, вони здобували там трохи більше голосів, ніж на попередніх виборах. Зараз певний прорив відбувся, як мінімум, у Франції. Це відповідь, в тому числі суспільств європейських, на ті виклики, з якими представники центристів або лівих не можуть дати, на думку виборців, власне, адекватної відповіді. А в свою чергу праві популісти, вони дуже активно цими питаннями маніпулюють, плюс не треба ж забувати, що вони пропонують дуже такі, знаєте, прості рецепти вирішення складних проблем, що подобається певній частині електорату. Те, що вони там потім це не можуть зробити на практиці, вже мало кого цікавить, якщо вони приходять до влади і, власне, починають там ту чи іншу політику реалізовувати. У Франції ми побачили, власне, наслідки
наслідки дуже багатолітньої, я б сказав так, роботи пані Ле Пен, яка починала від, знаєте, такого маргінального деякою мірою політика. Ну і от на сьогоднішній день має всі шанси спробувати принаймні сформувати власне свою коаліцію в парламенті і, можливо, призначити навіть свій уряд. Далеко не факт, до речі, що в неї це вийде, тому що поки що навіть результати першого туру не дають гарантії, що вони отримують 289 голосів, місць, точніше, в парламенті, і будуть мати абсолютну, скажімо, більшість там для прийняття рішень, але вони будуть намагатися це зробити, тому що для них це унікальний певною мірою шанс не просто про себе заявити, а власне увійти в французьку політику. Але подивимося на другий тур, і навіть за результатами цього другого туру далеко не факт, що саме права коаліція буде сформована в Франції. Може бути зовсім інша історія, коли, вигравши вибори, партія Ле Пен тим не менше не буде формувати владу.